Сьогодні? Я добре. Ми разом. Ми обнашили коня. Не краще. Не краще, це правда. Розумію. Добре. Посміхається. Добре. Да. Лікарі у нас, звісно, самі найкращі. Дякую за службу. Дякую вам. Подружуйте тут. Почувається. Добре. На поправку. Все, що стає. Так. Повертайтесь. Дякую вам за службу. Вам дякую. Служу на зі України. Дуже дякую. Дякую за службу. Сідайте, вам ще треба відпочити. Дякую. Вітаю вас. Не треба. Держіть, будь ласка. Я можу сюди попасти. У нас там орки живут, но я хочу вас поцеловать. Для вас, ну, вы должны. Пожалуйста, сфотографируйте, не думайте. Да, давай. Я вас обожаю. Да, мы вас обожаем. Спасибо большое. Бажаю здоровья. Ложись, будь ласка. Відпочивай. Дякую за службу. Дякую вам за службу. Служу українському народу. Да. Дуже дякую. Як почуваєте? Добре? Більш-менш добре. Ні, вже добре, вже після того всього. Так. Да. Подужуйте, будь ласка. Дякую. Вітаю вас. Дякую за службу. Дякую. Служу українському народу. Дуже дякую. Бажаю дуже до вас. Дякую. Дуже швидше. Дуже дякую вам за вашу службу і просто від всіх громадян України. Дуже дякую вам. Ви справжні герої. Дякую вам. Дякую. Бажаю здоров'я. Перед нагородою хочу подякувати вам просто від щирого серця від всіх наших людей за те, що ви робите. Те, що у вас золоті руки. І напевно це складно. Як це складно? Я не знаю. Дякую за вашу витримку, за вашу велику професію. Дякую. Слава Україні! Героям слава! Пані полковнику Тетяна, маю честь нагородити вас. Дуже дякую. Служу народу України. До свідчення. Віктор. Дякую вам. Дякую вам. Тоже народ України. Дякую.